Вітаю, хороші дорогі німці. Сьогодні 8 ранку, 8 листопада, і ми з вами продовжуємо працювати над претеритумом. Дивіться, я коли відкриваю уроки листі, які йдуть коштовні, я курс, наприклад, B1, інтеграційні великий, хто купує великий, хто малесенький, то я вам показую, ось вчора у нас був урок, шостий, я. Тема була, зараз згадаю, що люблять читати німці, і там йшов претеритум, 18-та вправа, пригадуйте. Чому я розказую за цей інтеграційний курс, бо люди, які в інтеграційному курсі, оцей, що ви дивитеся урок, це граматичний урок, я потім кидаю їм опору на додатково до цього уроку, вранці або ввечері, щоб вони подивилися, як у них там з відповідями, то все таке. У вас той самісінький матеріал, бо це той самий автор граматичного курсу і інтеграційного. Вони йдуть один в один. І відповідно, отой претеритум, який я пояснюю вранці, оце зараз, він у вас буде дублюватися в справах, розмовних справах, послухачках, сталих виразах на рівні B1. Я вас дуже прошу ці граматичні уроки проходити. І робити згідно тієї опори, що я вам кидаю вранці чи ввечері, дивитися на відповіді, як будується німецьке речення. Ви собі просто не уявляєте, ви вимуштруєте собі це а-ля німецькій весні. Розумієте, ви заговорите, тому що багато людей. Дивіться, скільки відгуків. Не лінуйтеся робити ці уроки. Я вас дуже прошу. Багато людей вони вивчили. Оцей курс ранішній. У мене ж були індивідуальні заняття раніше, які я вела тільки по цим посібникам. Розмовних взагалі не було, бо у людей не було часу. Вони приїхали, їм треба бігом, бігом, хоч якось в тому магазині чи десь там джоб-центр, щоб щось сказати. Правильно? Тому ми йшли тільки по цих граматиках. І вони мені в пояс кланялись, тому що в них получалося, розумієте? А цим ще й граматичний курс учнів, то взагалі клас. І ще один момент. В великий інтеграційний курс дорослих я кидаю уроки дитячі, тому що зараз іде дитячий курс B1. Ви не дивіться, що там щось я роблю неправильно, чи я помилилася, що я вам вже другий день кидаю уроки із дитячого курсу. Дитячий чат німецької B1 зараз, на якому там уроці, дай Бог пам'яті, теж на шостому, бо ви стартанули однаково. Претерітум в казках, претерітум в історії, претерітум від слабких дієслів, претерітум від сильних в картинках. Та це з Bubblegum, і я періодично вам кидаю. Не весь їх курс, звісно, а що у вас повторюється, щоб ви догналися. Якби вони розуміли, ці дітки дорослі, ваш курс по претеритуму, то я б їм кидала ваш дорослий курс. Але ваш курс нудний і дорослий занадто. То ось ці дитячі уроки, ви теж дивіться. Я розумію, що для вас багато, кожного дня по 3 уроки, купа вправ і таке інше. Але ж ви циганили неділю повністю вільно. Ну, не повністю, граматичний урок у вас буде B1 все одно. От тоді будете відпочивати. І я прошу вас, керуйте цими курсами. Кажіть, отут получається. Дякую. Ви не уявляєте, як приємно було вчора. Я запустила англійський курс А2 потужний, такий, як оці ваші А1, А2. І мені одразу прилітає. Я вам, пані Ірино, дякую. Я у вас і англійську вчу, і німецьку. І, Боже мій, це таке натхнення, і хочеться далі, і хочеться більше. Буквально там пройшло хвилин, там 15. Від того, як я його запакувала на Ютубі, закинула грубо, і прилітає така ситуація. Просто неймовірно. Тому пишіть, керуйте, кажіть, получається, не получається, давайте більше, давайте менше. Говоріть якось із тим вчителем. Група, бачите, група жива у нас є, оця Мазуренко, нижне підкреслення, де люди там щось запитують, хтось відповідає, я відповідаю. Коротше, корисна річ. Тож, поїхали, ідемо далі сьогодні. І знову у вас цей претеритум, подивіться, дієслова із префіксом. Так, дієслова з префіксами я вчора давала в курсі B1 і в дитячому, не пам'ятаю. В дитячому теж, мені здається, а в дорослому 100%. Тому, хто на курсі у цьому, очікуйте, знову буде купа уроків вам. Ну, зате це не німецькі весні. Хоча, чому б і не імені німецькі весні, теж хороша річ. Поїхали, мої хороші. Was passierte gestern? Що сталося вчора? Ein Dieb brach ins Museum ein. Злодій вдерся в музей. До музею проник злодій. Die Polizei verhaftete den Dieb. Правоохоронці затримали злодія.
Де діби кам айне штрафи. Злодій отримав покарання. І, до речі, пані Ірина, дякую вам за те, що ви дали нам цю книжечку в кращій якості. У мене хоч очі не болять. Там все розпливається. Це було просто неймовірно важко це все діло робити. Я цю книжку не помітила в нашій групі, а це дивлюся. Новесенький посібник, класний, кольоровий, і той за інтеграційний курс теж дякую. Все можна в нашій групі подивитися, люди допомагають один одному куль. Тепер ми дивимося на дієслова, як з префіксами, які відділяються, які не відділяються. Дивіться, знову у нас дві шпальти з вами тренбари. Дієслова, які відділяються з приставочками, префіксами nicht trennbare verben, дієслова, які не розділяються. Дивіться, лайфхак. Знову таки 158-й раз уже, то нехай. Правильні дієслова і неправильні дієслова. І тут правильні дієслова і неправильні дієслова. Einkaufen взяли. І einbrechen. Einbrechen – вдиратися, і einkaufen – спіпотись, verhalten – арештовувати, і bekommen – отримувати. То що відбувається? Якщо у вас цей ein відділяється, він усюди буде таскатися в кінці. Ein, дивіться, і донизу пішло. Цей самий же ж ein теж він відділяється. Яка різниця, яке там дієслово біля нього? Ein. Чудово. Тепер дивіться, цей kaufte, kauftest, kaufte, kauften, kauftet, kauften. Пам'ятаєте закінчення т-т-т-т-т? Вчора ми з вами проходили. Не змушуйте мене повторювати його мільйони разів. А тут брах, брахст, брах. Брахен, брахт, брах. Брахен. Пам'ятаєте, вчора я пояснювала зміну кореневої голосної і відсутність закінчення яких особа? Першій і третій. Тут що робиться? Та сама ситуація, що ось тут суфіксами. Бачите? Те. Те. Не схоже вам на абетите? Схоже, це ж воно практично і є, тому що це правильне дієслово з префіксом, який не відділяється. І приставочка, знову таки, префікс, який не відділяється, та сама ситуація, тільки дієслово неправильне. Приставочка буде префікс ось тут пришити до дієслова, але буде зміна кореневої голосної. Бекам, бекамст, бекам і закінчення в першій і третій формі дієслова, не формі особі. Не буде. Ми з вами це вчора. Ось бачите, зайте 14, ідіть на дієслова з префіксом, і там це все діло. Подивіться. Hinweise, маленький, коротенький, не знаю, що довгий, я б знову не пережила, величезний. Значить, дієслова із префіксами, які розділяються і не розділяються, можуть утворювати правильні або неправильні форми претеритуму. І ось те, що мені подобається, наш зацбаут, який засвідчує речення розповідне. Значить, хто? Де діб, що зробив, брах, куди, інсмузеум, і валяється ось самому кінці цей айн. Як я вчила своїх перекладачів, як вчую студентів вищих рівнів, дивіться, дочитуйте, дослуховуйте, не спішіть, що там в кінці стоїть. Ді хто? Ді поліцай, що? Перхафтете, кого, ден діб, я. Далі, знов таки, питальне речення з питальним словом. Чому питальне слово? Виділяйся. Діє слово в другій позиції, брах, хто, де, діб, куди, інсмузеум, ай. Порядок слів, коли у нас кілька другорядних членів речення. Тут один, слава Богу, ми розбирали на YouTube в плейлісті «Мистецтво побудови німецьких речень». Yes? Так, вам питальне слово, далі в другій позиції «Герхафтете» арештували, то «ді поліцай», кого ден діб. Нема префікса, тому що фейхафити пришитий до дієслова. Далі, питальні речення без питального слова. Саме дієслово, власне, брах, потім коли, потім хтось, підмет, куди, і айн лежить обов'язково в кінці. І якщо префікс не відділяється, то, получається, повністю він переходить в першу позицію фейхафити в потрібній формі, в даному випадку це претеритум. Гафтите, хто ді поліцай, кого ден діб, уже в кінці буде я. Пишуть нам bei trennbaren Verben steht das Präfix am Satz endet, за що я постійно ратую, що для дієслів із префіксами, які відділяються, префікс стоїть у кінці речення. Так, übungen, значить так, опора у вас прийде по четвертій вправі, п'ятій, шостій, і все, Боже, плюс квамперфект нарешті. Нарешті ковток свіжого повітря. Це буде завтра, не дивлячись на те, що це субота, мої хороші, ми не гуляємо, ми працюємо. І, будь ласка, зверніть увагу, що сьогодні вам в дорослі чати прийде три уроки,
перший ось цей з опорою пізніше, другий інтеграційний курс, власне, і я подивлюся, що там у діток робиться. Мені здається, претеритум не продовжиться, і я вам закину претеритум знову. Сподіваюсь, діти не будуть проти, вони з вами поділяться, мої гроші. Англійці, ви після німців пізніше поміняємо структуру англійців, потім німців. До зустрічі, мої хороші, побачимося з вами завтра.